Толоку на березі річка Синюха влаштували у Новоархангельську Голованівського району. Екоакцію у громаді проводять вдруге. Вперше її ініціювали переселенці із Харкова. Звідти луганчанка Ольга Кімченко разом з сім'єю від війни втікала вдруге. Почали шукати, куди їхати, і знайшли сайт «Прихисток». Ну, це не реклама, просто нам цей сервіс допоміг. Ми знайшли телефон, подзвонили, і так зірки склалися, що знайшли прихисток саме у Новоархангельську. Ну, ось такий дім на декілька сімей. Тож, аби віддячити селищу, яке їх прихистило, вирішили допомогти прибрати сміття на набережній Синюхи. Подібну екоакцію переселенці організовували раніше у Харкові. У нас був такий рух чистити річки. Ну, також, ну, мені здається, що це таке традиційне заняття, коли вдоль річки всі відпочивають, всі залишають свої пляшки, якесь своє сміття. І тому ті, хто хоче після них відпочити, вони просто не мають такої нагоди і змоги, тому що там вже сміття. Ну, коротше кажучи, я просто почала говорити про цей синдром розбитих вікон. Коли ти бачиш, що є одна пляшка, то ти думаєш, а якщо я свою залишу, то ніхто й не помітить. Аби не допустити засмічення зони відпочинку на новому місці, активісти звернулися до селищної ради. Вони дуже багато про це розповідали, і якось так воно зацікавило, але ми побоялися, що буде мало наших мешканців, нашої громади. Насправді, на жаль, так і сталося. Перший раз прийшло лише 5 мешканців нашої громади. Але сьогодні я навіть досить приємно здивована, тому що сьогодні ми вже бачимо позитивну динаміку. На Толоку з граблями прийшли за 30 людей. Діти, молодь та старші. До мене мають внуки приїхати, і я хочу, щоб вони гарно відпочили. На прибирання люди витратили трохи більше години. Почистили дно річки від мулу, прибрали сміття з берегу та покосили траву. Коли цей рух тут закріплеться, і він вже не буде пов'язаний саме з харків'янами, то буде більше людей. Більше. Коли вони побачать, що є результати, тому що оцей пляж там, або ці місця, які ми вперше прибирали, ну вони популярні, туди люди приходять відпочити. Тепер Новоархангельська громада планує наступну локацію для еко-зустрічі. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.